Я бачу майбутнє, і я бачу, як політики та псевдоексперти знову брешуть про земельну реформу. Це неминуче і це наближається. Але доки цей потік брехні та маніпуляцій наближається, ми підготуємося і згадаємо основи про ринок землі. Для початку про головне. Не хочеш – не продавай. Хочеш – продавай. Ось так просто. Це як з вашими квартирами, будинками, машинами, годинниками, телефонами і старими речами. Запам'ятали? Ну то тепер вперед до міфів. Міф номер один. Унікальні чорноземи. Всі хочуть їх заграбастати. Німці ешелонами вивозили. Що ж, запас чорноземів в Україні справді великий. Близько 30% світових запасів. Та чи унікальний цей чорнозем? Ні. Чи вивозили його? Ні. Чи доглядають за ним українці? Сумнівно. Більше того, під час мораторію нікому не вигідно піклуватися за землю, бо вона дешева в оренді. Міф номер два. Відкриють ринок землі і все скуплять. Відкриваю секрет. Попри заборону, зараз землю продають. Для цього є багато корупційних схем. Наприклад, договори оренди на 50 чи 100 років, покупка через корпоративні права. Їй Богу, зайдіть на OLX і подивіться. Але проблема в тому, що роблять це ті, хто має ресурс. Чиновники чи олігархи. Їм вигідно тримати ціни низькими, а людей бідними. Міф номер три. Ну окей, не скуплять, то відберуть все силою. Ну це взагалі смішно. Будинки не відбирають, квартири не відбирають, а от землю відберуть. Тут просто немає логіки. Крапка. Міф номер чотири. Це все іноземці, вони вже про все тут домовилися, скоро все заберуть і скуплять. Ой, краще б боялися олігархів та чиновників, які десятиліттями за безцінь відбирали в нас землю, а не міфічних іноземців. Крім того, по-перше, іноземці зможуть купувати землю лише після відповідного референдуму. По-друге, навіть якщо куплять, у них є технології та гроші. Тобто вищий шанс, що вироблятиметься більше продукції, краще доглядатимуть за землею і будуть вищі зарплати для тих, хто там працюватиме. Міф номер 5. Та хай куплять, тільки чого в нас так дешево? Он на Мальті 50 тисяч євро за гектар, а в нас 200-300 доларів. Ну, любі друзі, по-перше, на Мальті дуже мало землі, тому вона така дорога. По-друге, в нас так дешево якраз тому, що ринок закритий. Продавати офіційно не можна, а по схемах і договорняках можна забрати задешево. То як тут буде висока ціна? Правильно, ніяк. Ринок відкриється, ціна зросте. Якщо через кілька років дозволимо іноземцям купувати, зросте ще більше. Бачиш страшилку про землю? Зупинись, подумай, напиши нам. Ми допоможемо розібратися.